Номер один зараз серед режисерів України. Ніхто не знав, чи взагалі театр буде потрібен. У госкультури країна, де я вважаю, що це неповноцінна країна. Як буде лунати український голос? Не розвалять Росію, вона буде. І вона далі буде вкладати гроші. В театрах вони скрізь, на майданчиках вони пролазять. Воно про корупцію насправді. Театр живе, кіно живе, спорт живе, культура живе. Це Гончарова подкаст. Сьогодні тут провідний режисер театру Франка Іван Уривський. Я б могла довго перераховувати його регалії, але я просто скажу, що я мрію побачити всі вистави Івана Уривського, тому що він надзвичайно талановитий. Для мене це зараз номер один режисер, який робить театральні вистави. Зараз буде розмова, ви зробите свої висновки, ви лишите свої коментарі, свої вподобайки і підпишетеся на канал, якщо до цього не зробили подібного. Я подумала, раз Ваня номер один зараз серед режисерів України, Іван Уривський зараз скаже, та ні, я скромний, не так, мені не треба, я кажу. То я думаю, я вдягну відповідно перли, тому що ви вишукані вистави робите, і я захотіла, щоб отак розмова в моєму обличчі була про ваші вишукані вистави. Іван, чому ви беретеся постійно за класику, якщо вона читана-перечитана, і завдяки чому ви постійно привносите туди нове звучання? Ніби таке хрестоматійне питання до театрального режисера, але воно у мене головне до вас. Ну, як сказати? Це дуже складне питання, яке сам собі задаю насправді дуже часто, бо є справді дуже багато класної сучасної драматургії, це правда, і української, і світової. І я планую в майбутньому над нею працювати. Просто так вийшло ще давно, що полюбив класику. І в мене склалась такий режисерський список п'єс, яких я хотів би поставити. І я їх ставлю ось досі. Це світова класика, а українська у мене окрема історія, окреме відношення, окрема емоція виникає до цих текстів. Тобто вони мені близькі, і я вважаю, що українську класику треба ставити. Ну, не тільки мені, а всім, бо знаючи історію, як вона писалася, про що вона писалася, і як з нею можна працювати, як можна її показати, ну, по-новому, може це грубо сказано, але так, по-новому, щоб глядач подивився на Карпенка Карого з іншого боку. Ага, він такий цікавий, або на Лесю Українку, або на Кобилянську. Тобто це для мене важливо, бо ви знаєте, ну, в дитинстві, в школі нам трішки давали урізану інформацію про цих. Дуже таку цнотливу інформацію. І дуже так, ну, там Шевченка ікона і далі. А якщо розбирати біографію наших класиків, їх історії життя, як вони писали, про що вони писали, то виникає зовсім інший погляд на сам текст. І це мені дуже цікаво. Це прям мені в кайф просто робити. Тому я цим займаюся. Світові теж сама історія, просто українська класика, вона ближча, вона цікавіша. І в мене так виходить, да, що я ставлю світову українську. І так просто співпадає. Але сучасні тексти я не відкидаю, я їх дуже люблю і планую. І я, ну, просто в театрі все відбувається завдяки багатьом співпадінням. І тому поки так не співпало, щоб вийшло так, щоб я поставив українську класику. Але це поки. Ой, українську цю сучасну драматургію. Українську. Ну, я зараз... Але ж знову таки, я зрозуміла. Але ж знову таки, якщо у вас є свій перелік української класики, і вона ще не закінчується, і зараз ви репетируєте на Подолі «Хазяїн», і «Конотопська відьма» іде з таким аншлагом, що я навіть, заходячи на сторінку Франка... В день відкриття квитків ніколи не встигаю придбати ці квитки. Ну, якесь відбулося просто шаленство. Тому це мені дає, зокрема, підставу, щоб не вважали мене голослівною. Хоча, знову-таки, хто бачив Уривського, той не буде вважати мене голослівною. А хто не бачив, ну, той, напевно, зрозуміє, що у Гончарова є певні підстави так говорити і називати вас номером один. Тому що, ну, реально, від вистави до вистави ви не засиджуєтеся на місці. Це реально постійно якесь відкриття. Це реально я... Раніше думала, ну я ніколи не піду дивитися в класику, я філолог за освітою, я знаю ці твори. Якщо я прочитала, мені не цікаво дивитися, як поставиться режисер Уривський. Ні, Уривський робить на сцені те,
що і на хазяїна, ти побіжиш, спотикаючись, перекидаючись. І це для мене парадокс. Тобто, що ви там постійно щось відшукуєте. Ви зараз сказали дуже просте слово. Тому що мені цікаво. Я, звичайно, можу докопуватися до причин. А чому ж вам там цікаво? Тому що ви так любите українських авторів і зрозуміли, що таке ганебне ставлення відбулося, що їх затирали, затикали радянщиною, і зараз ви несете таку відповідальність. Чи цікаво, тому що чому? Ну, от давайте я за хазяїна скажу, наприклад. Давайте. Хоча я ще рано говорити. Я його на сцені читала. Ще рано говорити, бо ми не знаємо, що вийде. І це такий... Ну, зараз я взяв для себе таку мотивацію, щоб театр залишався мені цікавим. Тобто виходити з себе. Тобто Конотопська була зроблена, я трішки вийшов з того, що я робив, щоб зробити щось невідоме мені. Тобто це була комедія, я комедії завжди відносився дуже скептично до них, не любив. А тут вирішив, чому не спробувати, бо вже стало сумно і скучно там, де я був, ну те, що я робив. І тому виникла Конотопська відьма. А хазяїн виник у мене... Це дуже класна п'єса, по-перше. По-друге, в мене була така історія, коли я ставив в Литві виставу в Каунасі «Землю». Ми підбирали, я директору театру скидував багато п'єс, оповідань, романів. І він задав мені таке питання цікаве. Він сказав: «Іване, а у вас вся класика про село?» І це таке цікаве питання. І мене це трішки обурило, тому що, ну знаєте, в яких умовах писали. Тобто були там Достоєвський, Чехов, це була якась елітна, а наші драматурги прямо якісь писали про село. Про село, да, у нас потім є класика про село. З'явилось в Радянському Союзі Шароварщина, музичний театр. Тобто якось другий план. Але тексти, вони писали класні п'єси, класні оповідання і якось викручувалися з тих складних, вони жили в складних умовах насправді. І в мене виникла думка, що якщо п'єсу чисто від хазяїн, вона про село написана, якщо її винести в місто. Ну, тобто, що чотири, це так, я вам так трішки привідкрию концепцію. Клас, це цікаво. Чотири хлопця з села вибились у люди, зайнялись бізнесом, переїхали в місто і за селом спостерігають там по камерам спостереження. Тобто десь воно далеко, а вони там так вже заробляють махінації, п'єса дуже бренить корупцією. Ну, дуже, вона про корупцію, насправді, ця історія. Але вони в місті, а село десь там. І от мене була така думка, ми з художником разом сіли, поговорили і зробили її, да, зробили, поки плануємо робити отак, як я вам розказав. Це так в двох словах. І оце мені цікаво, як і повністю хочеться вийти з себе і зробити те, що я завжди відходив і боявся. Це така прям відкрита сучасність на сцені. Тобто, прямо в сьогоднішній день. Але ти, коли вже пройшов якийсь шлях, да, я там 8 років займаюся театром, то тобі хочеться спробувати все. Ну, тобто, може, в своїй якійсь стилістиці, але хочеться спробувати і так пощупати різний театр. Оцим я зараз хочу займатися, бо я зрозумів, що я встав на якісь такі, ну, це можна штампом називати, можна якось, що я починаю повторюватися. А це для вас страшно? Це дуже страшно, бо ти розумієш, що там я ще там вважаюсь молодим режисером, так, а в мене є там десь 20 вистав, і я помічаю, що я схожі і в музиці, по атмосфері, і хочеться. Перше, це була «Конотопська відьма», що я пішов от відійти. І багато хто сказав, що ну от «Калігула», так, наприклад, а от «Конотопська відьма» це трішки не те. Це дуже гарна думка, і багато людей так мені сказали. Але я хочу, ну, бути, ну так, як сказати, грубо різним для себе.
Щоб мені було цікаво. Щоб вам було не нудно. Да, але знаєте, я думаю зараз, часто митці, раніше я чула таку думку, як же класно почерк митця, а тут ви берете і говорите, а мені нудно мати певний почерк, і мені хочеться бути різним. Хоча, знову таки, ті люди, з якими я про вас говорила, вони якраз і кажуть, що Горівський відрізняється різністю підходів. І от про музику, зокрема, ви зараз згадали Богомазова, він у вас постійно відповідає за сценографію, і про музику сказали... Це театральні критики, які постійно занурені глибоко в життя театру в Україні. І людина сказала, в чому генію Горівського? В тому, що він надзвичайно ритмічний. Він ретельно добирає сам музику до своїх вистав. Що музика – це окремий герой. Це так, Іване, да? Музиці ви надаєте прям такого сильного, сильної уваги. Сильне місце вона займає? Потужне? Для вас це важливо? Я просто, знаєте, я так себе теж це питаю. Напевно, я грав вже в рок-гурті в Кривому Розі з дитинства, тобто зі школи. Ми дуже інакше довго, бути не могло. Дуже довго грали. Я грав на бас-гітарі, і ми грали тяжкий рок, метал, не знаю, ось, там різні стилі були, і звідти мені ця любов до музики, до, ми брали пісню якусь там, пісню Металіки, наприклад, розбирали її, і як структуру, як, і це дуже, воно як тренінг тоді ще, я це не розумів, але воно як тренінг мені знадобилось тут, бо музика має зміни в тяжкій музиці, да, є зміни ритмів дуже часто, зміни, ну, тобто дуже цікаві там переходи, там соло, там ще, і цей момент дуже мене завжди цікавив, і коли я вже почав займатися театром, я почав використовувати музику, і звісно, вона мені допомагає придумувати, і давати якісь певні атмосфери, зараз трішки менше музики використовую. Ось в Конотопську ми робили оформлення музичне з Сусаною Карпенко. Вона написала там кучу пісень. Це такий полумюзикл, можна назвати. Тому музика для мене дуже важлива річ, тому що я в житті люблю музику. І я займався музикою, хоча в мене нема освіти. Вона в мене в виставах відіграє важливу роль. Так, ну я слухаю перед, щоб почати виставу, я прослухаю тисячі, ну, плейлист в мене там тисячі слухаю, 100 відбираю десь, і потім з тих 100 там залишається 10-9 треків, які я використовую. Це теж довгий такий процес, але мені цікаво, я кайфую від цього. Беремо одну виставу, наприклад, слухаєте 100, відбираєте 10, вистава постійно у вас, ви постійно міркуєте над ходами. Тобто я розумію, все ваше життя присвячене виключно театру, тоді... Зважаючи на ваші підходи, настільки глибокі, для буденності лишається якийсь час чи ні? До речі, ніколи не ставили такого простого питання, але от зараз думаю, якщо ви безкінечно тоді навіть переслухати тонну музики, це потрібен час життя. Чи вам ця буденність не особливо і треба, Ваня? Тобто, наскільки вона присутня? У мене є сім'я, у мене є дружина, у мене є батьки, хоча вони в Кривому Розі живуть, але все одно, ну, тобто, в мене просто ти завжди живеш. Ну, ти ставиш виставу, ти з нею живеш. Ну, так я це розумію. І будь-який момент може виникнути думка про виставу. Там ти вечеряєш, або ти там спиш, виникає, ти не можеш заснути. Тобто, ви вечеряєте з пространним поглядом, думаючи. По-різному буває, коли все виходить. І ти тоді після репетиції такий натхнений, приходиш, і ти думаєш про різні речі. Театр трішки відходить, він таки дає просто гарний настрій, що в тебе щось виходить на репетиціях. А буває навпаки, що щось не виходиш. Коли щось не виходить, ти тоді цілий день ходиш в цьому загружений, ти думаєш, як вийти з цього тупіка, в який ми зайшли з акторами. Тобто, да, це по-різному відбувається, в залежності від вистави, від дня, але так чи інакше, звісно, кожен день в житті існує театр. Це, ну, бувають якісь відпустки там, да, колись, тоді, ти, ну, коли ти не ставиш виставу, да, тоді трішки можеш так відпочити. Але треба відпочивати, треба перезагружатися, тому що це так іти нон-стопом. Інколи таке трапляється, да, що ти ставиш одну, потім іншу виставу без перерви. І ти відчуваєш якусь таку психологічну втому від цього.
Це ж таке різноманітне життя. Хіба можна від цього психологічно втомлюватися, коли ти живеш в різних героях, світах? То у тебе хазяїн, то Калігула, то трамвай бажання, то підступність і кохання. Це не так романтично. Не так романтично, бо ти ж працюєш з багатьма людьми. Театр – це великий механізм. Театр Франка, де працює там 600 людей. Взяли кнут і сказали, що пробили, як хоче режисер. І бувають різні ситуації, і не встигають, і декорацію зробити, і з акторами є якісь непорозуміння. Ну, я так, наприклад, кажу. Наприклад, я розумію. Це таке, ну, така мікроекосистема такого життя, яке там є свої плюси і свої мінуси. Але ж все одно виходить, коли з'явилися ви, от глобально, якщо про театр, ти постійно думаєш і дивишся, як же, скільки випускників театральних вузів, режисерів, акторів мають шукати місце під сонцем. А потім з'явилися ви, от ви кажете правильно, 8 років. Спочатку ви були в театрі Василя Василька в Одесі. Я, до речі, там була минулого квітня, коли на день народження кого? На день народження, коротше, п'єса Василька про Курбаса, прям читка була. І ти думаєш, ну, Туривський же так швидко знайшов собі місце під сонцем. Значить, коли ти талановитий, цікавий, ти завжди впишешся, і у тебе буде завжди робота, і не треба тобі шукати якихось дотацій. Тебе держава в різноманітні театрі буде казати: «Уривський, до нас! Театр на Подолі, Уривський, до нас!» Тобто, виходить, завжди буде попит на людину, якщо вона дуже крута? Це в нашій професії таке ще поняття, як везіння. І працьовитість. Бо, наприклад, щоб попасти в театр Василька, я подзвонив в 8 театрів. І мені сказали, ні. Ви дзвонили не тільки ж в Одесі, це ж не в Одесі 8 театрів. Ні, по всьому Україні, бо мені треба було дипломну роботу робити. А в Одесі тоді приїхали директор, художній керівник, директор Валентина Михайловна Прокопенко, Ігор Миколаївич Ревицький, художній керівник, на жаль, зараз їх вже нема з нами. Вони приїхали, подивились виставу мою дипломну і запросили. І мені пощастило, що ця вистава, ну і паралельно в «Золотих воротах» я ставив вже виставу Олесі. І так співпало, ці дві вистави вийшли, і вони якось зачепили і в Одесі, і в Києві трішки. Це такий початок був. І потім, да, воно ком, ти ставиш іншу виставу, там гіршу, кращу. Головне працювати, головне хотіти працювати. Головне правильно вибирати матеріали, робити більш-менш хороші вистави, тоді все буде. Але да, це перший крок зробити, він найважчий, напевно. А як це влаштовано в театрі Франка? Ви кажете, головне – обирати правильно вистави. Хіба не головний художній керівник вам каже, постав це, роздивися це, а може б варто зробити це? Ви приносите Конотопські відьми, кажете, все, ставлю це. От. Придумав як. Да? Так? Так, воно трішки, ні, ну трішки воно про що працює. Що, ну, я кажу, от у мене є такі п'єси, які хочу поставити. Я називаю список п'єс. Потім ми сідаємо, там, Дмитро Михайлович, наприклад, і от що зараз? І от, наприклад, «Конотопська відьма», вона ж просто виникла в потрібний час. Цей важкий час виникає така вистава, як, ну, не свято вона, але вона якось має в собі, напевно, якісь, ну, я поки досі намагаюся розуміти, що в ній знаходить глядач, що такі попити. Вистава вже йде в року з аншлагом, він думає, що в ній знаходить глядач. Але там співпало багато моментів. Вона просто вийшла, як і Калігула, яка більше, ну, більше вона про війну, про сьогоднішній час, про диктатуру. Вона теж вийшла в свій час, бо це був тільки перший рік повномасштабної війни, і це була перша, наче перша вистава, яку театр Франка зробив прем'єру вже воєнну. І вона якось так, ми боялися, чи треба про війну говорити. Ну, це не впряму про війну вистава, вона про диктатор, ну, про Калігула історію, але вона дуже доречна і дотична до сьогоднішнього дня. І вона якось виникла, і глядач теж зацікавився цією виставою. Потім виникло питання, що далі робити, бо вже був другий рік війни повномасштабної, і ти розумієш втомленість глядача,
Плюс моє це розуміння, що треба змінювати себе, що я вам казав на початку. І виникла ця Контопська відьма, і ці багато факторів співпали, тому, напевно, ось вистава, хоча не було розрахунку, що там буде попит на неї. Це просто збіг обставин, і вона так зайшла глядачів. Ну, не всім заходить, але, бачите, все-таки вона має попит. Тут не можна вгадати. Тут це в театрі ще дуже важлива інтуїція. Ну, не можна вгадати, це але коли інтуїція щоразу працює, це означає, що ну, ти... Ні, ну не як щоразу. Це означає, буваль... що ти руку тримаєш на пульсі там з глядачем, з часом, да? Хочеться вірити в це, бо є таке поняття, не можна йти за глядачем. Бо якщо ти підеш за глядачем, бо глядач завжди хоче комедій. Це було завжди. Різного, різної якості. І це, але інколи треба досліджувати глядача. Особливо, коли йде війна, коли всі ми знаходимося в психологічній напрузі. Я дуже почав займатися цим, як слідкувати за... Я ходжу на всі вистави свої, слідкувати за глядачем, як він реагує, що він... Тобто мені просто цікаво, те, що я за ним йду. Просто я сам є зараз серед цих можете людей. Можете відсторонено дивитися, де? Так. І тоді я думаю, що зараз, от зараз я тоді думаю, що не можна давати дешеву комедію. Бо це якісь, ну, це не дуже для мене добре. А щось таке, бачите, Контопська відьма, вона про насправді про двох політиків, які не хочуть мобілізуватися, які уникають збору Чернігові, щоб не йти на війну. Вони придумають цю історію, що треба топити відьом, бо вони взагалі винні у всіх бідах. Актуально? Я думаю, актуально. Просто це мало хто читає. Це читає там 10%, там 15%. Читають просто це мюзикл, весела вистава. Хоча в ній заховані якісь такі... Ви завжди заховуєте. Я кажу, це ваш речі, дар заховувати. Які не впряму, але воно про це. І він 200 років тому Основ'яненко писав про це, напевно, що ось там же в тексті, а що поїхали, війна може почнеться. Та ну куди ми поїдемо? Нам тут, у нас же відьми, треба рятувати світ від відьом. Напишемо гетьману, що з мене поїдемо. Ну і в кінці за це вони, звісно, платять свою ціну. Так, да, і виходить, це так резонує зі своїм часом, але ви витягли ці акценти, можна сказати, звичайно, Євгеній Квітки Основ'яненка, але витягли ці акценти. І тут момент. Якщо взагалі, бачите, ви витягуєте з класики, а якщо б от з нуля, які б ви теми брали, я питання ставила Віталіку Ажнову, який грає у вас в «Калігулі», яких би героїв він зображував на сцені, він сказав, да всіх, має все життя існувати на сцені. От лікарі, там, військові, волонтери. А які б теми ви витягали? Бачите, ви все одно ж витягаєте сучасність. Там, оце намагання ухилитися від війни, тема ухилянців, вона надзвичайно актуальна. Там, просто які речі, хай вони не втілені в класику, не проводьте зараз паралелі. Просто ті теми, які б вам хотілося порити і знайти їм форму і оцю обкладинку для показу на сцені. По-перше, звісно, хочеться знайти такі в себе такий момент, щоб навчитися говорити про війну правильно. Ну, тобто спілкуватися з глядачем про війну зараз, про з психологічної точки зору, з естетичної точки зору, ну, і з засобами театру. Я поки не знаю, як це зробити. Знаєте, щоб це не було якось в лоб, в пряму. Я намагаюся це робити десь там в Калігулі, десь так краплинками. Але це дуже складно. Я не можу знайти в собі цих навичок, да, щоб так це круто зробити, бо якщо ти робиш це засобом мистецтва, то це треба щось таке придумати, щоб воно було дуже важливе для тих, хто прийде, і дуже обережне. Оцей момент, я не вмію цього, я не знаю, як це робити, я, і оце хотілося б про це говорити, але як, я не можу знайти. Але, наприклад, якщо раніше мене цікавили вічні теми, там, смерть, любов, ревнощі, зрада. То зараз, наприклад, мені чомусь, от, коли виник хазяїн, корупція, да, тема корупції. Я почав питати там акторів всіх, чи давали ви взятки, наприклад. Я давав взятки.
коли вчився там ще в Кривому Розі, були, я давав хабарі. Ось. І таке відчуття, що це, може, із нас іде цей момент. Тобто це... Ну, з нас, зокрема. Да, тобто і п'єса про це. І зараз така, ну, вона ця тема така дуже... І зараз співпало з цими скандалами, але вони завжди є. Вони завжди є. Просто корупції... зараз ми... Я вам можу пояснити, Івана, тут я вас перериваю. Я теж постійно б'юся над цим питанням. Просто зараз ми... навчилися і витрачаємо час на те, щоб розібратися, як витрачаються гроші. Ми зрозуміли, що це наші гроші, і ми співпадаємо їх з актуальними потребами держави. І от мене це особисто тішить. То що раніше корупціонери ніби були таким об'єктом насмішок, а зараз це вже не смішно, тому що витрачаються гроші, які б могли прямо витрачатися на збереження життя. І зараз люди вже не сміються, починають ці тендери прямо розкопувати. Це надзвичайно приємно. От і... Ну, я не можу процитувати, не пам'ятаю фразу, але Карпенко каже, пише, що от раніше, там два діло, вони ділять гроші завжди, то якісь. Раніше всі відважні люди були на війні. Вони там рубалися, билися, голови летіли з пліч. А ми тут, наше діло заробляти, брати хабарі, ну, я так, своїми словами. Тобто, це зараз дуже, ну... Тоді це така бацила, хвороба нашого суспільства, якщо Карпенко Каре писав про це дуже, дуже, і це теж дуже лягає на сучасність, бо... І мене ця тема, я так почав крутити собі, вона мене почала хвилювати дуже сильно. І те, що зараз навколо відбувається, і я згадую свої історії з хабарями, і це дуже... Я не знаю, чи можна це побороти, оце питання. Якщо воно так довго... Театр ще... може це побороти? Театр це не поборе, але театр може вскрити теж цю проблему, поставити, просто розказати історію. Далі роблять висновки вже глядачі, хто дивиться. У нас немає там наративів, що не треба брати хабарі. Такого, звісно, там немає. Просто показуємо історію, до чого приводить оця... Що з хазяїном відбувається, пузир лопається. Ну, тобто він в кінці... Це ж така трагікомедія взагалі. Тобто нас ж задача показати історію про цю корупцію. Ну, це не тільки корупція в цій п'єсі, там багато чого є, але просто це така дуже важлива лінія, і зараз вона може попасти в суспільство, ця тема. Ось. А далі вже глядач робить свої висновки, і... але це дуже цікаво говорити на такі прям теми, які зараз. Ну, вони були... Бачите, теж класика. Теж така корупція, ну, наче така сучасна тема. Хоча, бачите, якщо там ці п'єсі більше 100 років, то... То значить, ми не викорінюємо певні проблеми, які продовжують існувати. Це хвороба, бачите, повернусь до класики. В класиці написані всі хвороби суспільства. Калігула теж саме, хвороба диктатура. Тобто всі хвороби ми не вчимося на історії. Ми не вчимося на наших предках, на їх помилках, суспільство. Так, це щоразу нове покоління. І є можливість знову граблі. Бути тупим, бити по лобі цими граблями. Наступає на ті ж самі граблі, і так буде відбуватися. Ну, я це достатньо песимістично на це дивлюсь, що не буде такого дня, що щолк. І але ми маємо щось робити, щоб пробувати. Тобто, це щоб пробувати якось на це впливати, якось на це. Бачите, зараз з'явились там соціальні там Фейсбук, Інстаграм, Тікток, щось хтось не туди, все відразу піднімається хейт, і воно працює насправді. Воно працює насправді. Інколи хейту забагато, але результат. Да, це вже да. Тому дуже це Фейсбук дуже. Тому я трішки це пішов в Інстаграм зараз, бо там дуже багато там в Фейсбуці дуже. Дуже багато негативу, дуже. І, але воно інколи працює, інколи не туди все, і воно цей хейт марний, і люди не розбираються в ситуації. Да? Ось, і як пишуть там, що хазяїн – це русизм, наприклад. Але, вже і це прилетіло. А в мене є відповідь. Хазяїн – це, відразу скажу, хто буде дивитися, хазяїн – це біологічний термін українською мовою, той, хто переносить паразитів. Ось. І про це більше історія. Ось, так знову воно... відшукали новий якийсь... Ну, я так відразу такий, оп, в мене є, це не русизм, бо в нас, типу, господар. Але хоча хазяїн же пішло, тому що, ну, там же на діалекті взагалі реально, написано. Так, реально, більше як фізіологія. Ви, до речі, зараз сформулювали мою думку, ставлені до театру. Так просто, ви сказали, що не хочу в лоб.
не можна в лоб, не хочу про війну говорити в лоб. Я зрозуміла, коли мені не подобаються вистави, коли вони в лобову. Немало таких вистав в українському театрі. Я не буду казати там 20 років тому чи зараз, просто такі вистави є. І от я зрозуміла, що я не люблю посили в лоб. Тому я люблю ваші вистави, тому що там немає посилу в лоб. Мені не треба вішати плакат, на якому я все прочитаю, я хочу там до Петра дійти. Можливо, зрозуміти Уривського неправильно, але кудись повзти, там доповзати, гристися. І ось таке цікаво в виставах. Але чи завжди погана вистава, коли вона в лоб? Тобто, реально, я не буду зараз казати, Ваню, правильно, наприклад, вас називати прогресивним, а ті, хто в лоб, вони недолугі, непрофесійні режисери. Навмисно не буду називати нас цих вистав. Але чи все в лоб погане? Ні, це не нормально. Все? Нормально? Це таке потрібно навіть. Для конкретних людей, для конкретного... Так, це я кажу зі свого боку, що мені... Хоча інколи я теж роблю щось в лоб, прям, коли буває таке, що треба. Бо театр повинен бути різний дуже, і вистави в лоб, вистави, які плакатні, як кажете, вони теж потрібні, і зараз вони потрібні. Тобто це просто різновиди там подачі матеріалу. Тобто в цьому нема нічого поганого. В лоб теж можна так сказати, що дати так по голові добренько так. Тобто це не погано, це нормально. Взагалі кожен має, якщо воно є якесь прийняття, якась емоція, якщо воно захоплює, і в лоб це нормально. Якщо це в лоб без смаку, без емоцій, без думки якоїсь, а просто оп, то тоді це питання. Ну, тобто, тут дивлячись, що ви маєте на увазі в лоб ще. Розумієте? Ну, звичайно, це теж можна розкладати, але да. Про це тоді вже можна говорити тільки на конкретних прикладах. Я, до речі, щодо війни теж постійно думаю, як говорити про війну з точки зору книг, з точки зору мистецтва художнього, образотворчого. Тому що мені близька думка митців, які кажуть, за 10 років треба це переживати, ставити. Ну, ясно, що коли війна з 14-го року, то за 10 років можна говорити про АТО, але коли тут і відразу, я все одно бачу, що невідрефлексовані твори, вони не можуть претендувати на якусь таку цінність, щоб називатися реально. Оце крутий твір. Хоча, довбужда показали, класне кіно, я перемітаюся зараз на екрани, класне кіно, але події Довбуш не відбулися вчора. Тому і тут питання про те, як говорити, коли ви заговорите про війну відповідними методами, не знаю. Дивіться, от фільм «20 днів Маріуполя», наприклад. Це правда. Документальне кіно, по суті. Таке потрібно дуже зараз, я вважаю. Це правда, і таке повинно бути, і такого повинно бути багато. Це як зліпок історії, воно повинно. Там нема акторів, там всі справжні люди. Коли це будуть грати актори, то це перетвориться, якусь несенітницю, мені здається так. Ну, як ти це зіграєш? От я про це, що про це складно. От я теж казав, що мені складно уявити, як це можна зробити. Ось, документальні історії, вони важливі, вони повинні бути тут, в Європі. Це ігрові на такі теми. Це треба ключі якісь шукати. Це треба так робити обережно, щоб нікого не зачепити, щоб я не знаю, що, я не бачу, як це зробити. А от такі фільми, вони документальні вистави теж потрібні. Але більше, напевно, зараз в Європі, в світі, бо про це треба говорити, ставити такі вистави. Ось у нас теж вони потрібні. Просто люди зараз, бачите, вони не хочуть таке дивитися. Ну, як я розумію, дуже малий відсоток хоче. Але таке теж треба робити, щоб наші люди тут теж не забували, що відбувається, що йде війна, і що відбувається в жахливі речі кожен день. В Києві треба таке показувати, у Франківську, у Львові. Тобто це потрібно бути в різних форматах, але це повинно бути якісно. Звичайно. Тобто, говорити про війну неякісно, якимись спірними засобами, я не знаю. Ж про неї немало. Неякісно, спірними засобами говорять. Ну, це вже діло кожного. Я тому кажу, я тому і не берусь, бо я
вважаю, що я не знайшов того ключа, який може відкрити цю тему. Я можу тільки натякати в деяких виставах. Якось так я можу. От зробити прям лінійну таку історію. Я от те, що казав, немає в мене. Немає в мене поки засобів таких виразностей. Запитаю тоді так. Коли ми говоримо про російську культуру як вітрину, яка не має змісту, яка забила собою все за гроші, переконала в тому, що вона крута, велика, геніальна, всі інші ніякі, ми говоримо про велике капіталовкладення і говоримо про те, що російська культура працювала як напалм. Якщо по українській культурі були подібні можливості, як ви вважаєте, класно було, що українська культура вилазила навіть з кожного телевізора в Єгипті і працювала напалмом? Навмисне ставлю вам це питання, тому що, бачите, ви не хочете в лоб говорити про війну, а цікаво, коли б йшлося про можливість кількісну говоріння про війну, покриття всіх радіостанцій, всіх телевізорів і частот. Навіть в Лондоні є радіостанції, російські, досі матрьошка, і вони все одно говорять там російською мовою, і тулять своє. І це навіть, не заглиблюючись глибоко в їхні твори, працює на ту велич російської культури. Правильно сказали, що великі гроші вбухані, можна так сказати, в російську культуру, в плані Чехов, Достоєвський, російський балет. Зараз, подивіться, репертуари європейських театрів на 24-й рік. Ви бачите майже в кожному театрі прем'єру Чехова або Достоєвського. А знову все продовжується, да? Бо це вони вкладали в гастролі великі гроші. Це була така рекламна підсвідома якась. Ну, з їхнього боку, свідома. Да. А для нас ми... Безсвідома. Да. Тобто, якщо казати, щоб отак ставили Франка, наприклад, Лесю Українку, там, наших сучасних драматургів, ми не можемо так сказати. Але це треба теж нам... вкладати в це Міністерство культури, вкладати в це гроші, щоб зараз воно починало, воно починає потрошку, да, щось відбуватися, але цього замало. Це на фоні Чехова і Достоєвського, да, будемо казати, воно ж дуже мізерно. Тобто про війну це окремо, про війну так, повинно бути. Я зрозуміла, з кожного телевізора в Європі повинно лунати кожен день, так. Бо насправді багато хто там далі по Європі, вже не дуже так і цікавиться, що там відбувається в Україні. Насправді. Тобто напалмом це класно. Ви би підтримали, якщо б у нас були такі можливості. Якщо б у нас були можливості нашу культуру класичну, сучасну, якісну якось презентувати дорого за кордоном. Це потрібно було робити насправді в 90-х, в 2000-х, 2010-х. Це потрібно було робити, бо бачите, як Росія зробила, що досі не викорінити російську культуру з Європи, поки не вдається. Ці фестивалі, коли ми там з Угорщиною, коли ми не поїхали на Олімпіаду, тому що там в останній момент поставили там російського режисера. Зараз якась там історія сталася в Карпенко-Карго інституті, що вони не поїхали в Китай на фестиваль, бо там російський якийсь театральний вуз був. Тобто таке відбуває, воно буде відбуватися. І як з цим боротися? Треба збиратися всім владі, Міністерству культури, та культури режисерам, якось обговорювати, як з цим жити далі, які є процеси, засоби, щоб це було системно. Зараз хаотично. Хтось там поставив, там, хтось там. Я там спробував поставити Кобилянську в Литві. Так? Це теж було цікаво, щоб ніхто не знав, хто така Кобилянська. Але ви змогли Литві. Це зробити і показали їм, хто така це Кобилянська. Це так, поодинокі якісь випадки. Да? А хочеться, щоб це було систематизовано з кіно, з театром, з музикою нашою, далі. А у вас є відповідь на це питання? Коли ми дізнаємося, що там будуть росіяни, ми відмовляємося лунати на тому майданчику, не лунає український голос, тому що не хочемо стояти поруч з росіянами. Але ж по факту ми знову програємо, коли нас там нема. Якщо нас там нема, ми множимося на нуль. Хоча абсолютно мені зрозуміла позиція людей, які не хочуть брати участь на китайському якомусь фестивалі, коли там є Росія. Але, по факту, замість нас порожнє місце. От історія з Олімпіадою. Є театральна Олімпіада, яка відбувається раз 4 роки. Там збираються всі світові режисери, найкращі вистави, театри. Ми повинні були закривати. Тобто я повинен був робити виставу «Сон літньої ночі» на великій сцені під відкритим небом, воно повинно було закривати цю велику Олімпіаду, яка йде 2 місяці. І була домовлення, що не буде росіян
Бо в фіналі, після цієї вистави, концепція така, після «Сон літньої ночі» всі сідають за великий стіл, і ми якась дружна, європейська, світова сім'я. А в останній ми вже домовилися з цим. Ми зробили там з Петром сценографію, ми вже вибрали акторів, все-все-все. Через тиждень виїзд в мене, мені в Будапешт. Я відкриваю, а я питав кожен тиждень, чи будуть росіяни, чи будуть, бо для мене це дуже важливо. Я відкриваю, стоїть Фокін. Це директор Олександрійського театру зараз. І що мені робити в цей момент? Тобто я трішки, звісно, обманутий себе відчуваю. З іншого боку, як я буду відчувати себе там 2 місяці, ставлю виставу, з цим фінальним столом, якщо вже є росіяни і з плюс відношення Будапешту до Росії, таке, ну, воно трішки таке симпатію інколи, мені здається. І тому виникає питання. Да, пусте місце, але ми вирішили так, і театр повинен ще 2 вистави був вести. «Калігулу» і «УІ» про диктаторів. І Будапешт, театр національний пішов на це, що це будуть 2 вистави про диктаторів. Але ми прийняли рішення, що не їхати. Бо все-таки тут таке, це позиція, вона повинна бути. Тобто, можна було по-іншому вчинити, не знаю, ми вчинили так. Хоча тут правильне питання, щоб залишається пусте місце і пропадає голос України. Я розумію, що це було закриття, там було 3 тисячі глядачів, цей зал. Це можна було сказати якесь слово. Я про це думав, але все-таки є така позиція. Хоча в цей момент треба теж розбиратися з Міністерством культури, напевно, з режисером, і як вести в таких ситуаціях. Бо їх буде ще. Вони є. Вони будуть все більше. Так. Тому що зараз Росія, я бачу, як інформаційно і культурно знову вона починає накидувати свого російського лайна всюди, де тільки може. Тому що якийсь час вони віддали прерогативи військовим, а зараз знову, от ви кажете правильно, в театрах вони скрізь, на майданчиках вони пролазять. Якщо вам обіцяли, що їх не будуть, вони хоп, з'являються в останню мить. І це буде так. Хоча я переконана, Івана, якщо б ви навіть поїхали, не відмінили в своє рішення, вас би тут змішали з лайном. У мене теж немає відповіді на це питання. Але знову таки, але як буде лунати український голос? Не розвалять Росію, вона буде. І вона далі буде вкладати гроші, свої криваві алмази, гроші від алмазів, хоча там тільки 5 мільярдів доларів вона заробляє, від нафти. І вона буде постійно посувати толерантну Україну, яка до того ми мовчали. Коли вони поводилися ганебно на єгипетських турецьких пляжах, ми ж раніше у мене винирнув такий приклад. Ми ж раніше сміялися з того. А виходить, це зло лізло, це нахабство лізло. І зараз вони знову будуть лізти, а ми будемо толерантно казати, не сядемо за один стіл з вами. Але я вам скажу, от ви сказали, і ми не поїхали, і таке писали, що ой, а чого ви не поїхали, що треба там, щоб голос звучав. Тут поїдеш, не поїдеш, зараз суспільство тебе захейтить в будь-якому випадку. Але в тебе все одно повинна бути позиція. Поки в мене така позиція. Але те, що ви кажете, я про це думаю. І це треба якось домовитись в театральній спільноті, в музичній спільноті, в кіноспільноті. Що робити в таких випадках? Як себе поводити? І звісно, класно було там поїхати, якусь акцію влаштувати, так, проти. Але все одно, тут немає тут зараз правил. Може, в такий час якихось тут таких правил немає, і тут треба тільки інтуїтивно і дивитися на це з своєї позиції, як індивідуальної. Який би хейт там не прилетів потім виробити цю позицію, але ви класно кажете, що це було б гарно, якщо б це була державна позиція. Знаєте? Ні, держава теж, в державі така позиція, як я розумію. Бо держава це рішення наше прийняла. Міністерство прийняло це рішення. Я зараз хочу згадати і для всіх глядачів, і для вас. Можливо, ви не звернули увагу на той момент. В Сочі в 2014 році була зимова паралімпіада. Ага. І я пам'ятаю, як її початок співпав з анексією Криму. І тоді нашу паралімпійську збірну в 2014 році хотіли повернути. І казали, їдьте, все, це ворожа країна, Сочі, ви маєте повернутися, вони захопили наш Крим. Паралімпійська збірна. Вони радилися всю ніч. Вони відміняють свій виступ на паралімпіаді чи не відміняють. І вони випустили одну українську дівчину. Вона йшла, і вони вирішили, що вони покажуть себе.
це буде в такий спосіб лунати голос України. Вони готувалися до цієї олімпіади. Надзвичайно для всіх було психологічно складно, тому що вони розуміли, вони і так люди, які виборюють своє життя під сонцем, і вони виступили. І от для мене вони тоді, там, до речі, дуже цікаво передивитися відкриття цієї олімпіади, як там відпадали літери, як виїжджав Криголам, вони ж там, Росія любить пафосно напустити, Криголам мір, а потім на завершення фіналу паралімпіади вони вже прибрали літери з того Криголаму. Вже жодного міру російського не було. І це теж певна символіка 2014 року. І паралімпійці наші вирішили виступати на чолі з Валерієм Михайловичем Сушкевичем. Я довго думала про ту ситуацію. Вони герої, як би їх не ганьбили, і навіть держава казала Міністерство молоді і спорту, не виступаєте. Вони прийняли рішення своїми спортсменами, і вони виступили. Ось такий спосіб. Хоча я не уявляю, яким був їх моральний стан. Але це просто як один з моментів нашої сучасної історії. І він настільки складний. І настільки це складно, коли вам ставити виставу чи спортсменам виступати, а нам просто сидіти в фейсбучиках і потім думати, о, Ривський, ага, звичайно. Ні, це були складні дні мого життя, насправді. Бо це 6 років. Я взагалі, по-моєму, був зараз, от півроку, у мене там було 2 проекти. Та навіть 3 проекти в Угорщині, от півроку повинен там плюс-мінус якісь робити. Але все робиться на краще, напевно. І я думаю, що так повинно було статися. Далі, як в таких ситуаціях вести, не знаю. Ну, тобто, ми там їхали в Сараєво, наприклад. І ми, ну, дуже, там, що там буде, нікого не було, все чисто. Але от цікаво, що Сараєво, наприклад, Косово. Сербів. Вони запрошують на фестиваль. Тобто ми спілкуємося, кажуть, що ну, наші політики ще вони напруга між ними, а люди більш-менш починають, там скільки пройшло, 20 років чи скільки після... Це ж треба. Да, це дуже цікаво, це було цікавий досвід поїхати в місто, яке було окуповано там дуже-дуже довго, і під час окупації вони випустили 50 прем'єр чи більше, да. Там ну, досі ти бачиш всі ці від снарядів відбитки, тобто це так, але це цікавий був досвід насправді. І от ми слідкуємо за цим, чи є, і це одна з умов театру. Але буває от як такі ситуації, що потім якось так виникає якийсь російський там театр, режисер і таке інше. Виникає така підстава, якось на неї треба реагувати. Я, Іване, все одно вважаю, що найкращою рекламою вас. І я насправді думаю інколи, от говорити з режисерами чи ні, ну хай люди підуть, подивляться виставу. Я не любитель говорити там про особисте життя чи про те, а що ви їсте на сніданок. Але ж інколи люди не побачать живцем людину, як вона говорить, вони на її виставу не підуть. Тому мені дуже хотілося запросити вас, щоб поговорити, познайомити з вами, і щоб люди підійшли на ці дивовижні вистави. А зараз хочу Олю Стельмашевську процитувати. Вона є арт-критиком, і вона стежить за українським театром останні десятиріччя. Як вона про вас гарно, знаєте, сказала, я прям записала за неї словами. Я кажу, Олю, от що можеш сказати про Івана Оривського? Вона каже, у нього дар музичного диригування. Він грандіозно просто і дуже глибоко моцартівським рухом знімає всі нашарування і веде до откровення. І щоразу це откровення різне. Я думаю, Боже, я запишу ці слова, тому що це щось так красиво дуже лунає. Але... Дякую, Кая. Ну це красиво звучить. Красиво звучить. Мені якщо не зручно таке. Ну стоп, це ж я цитую. Да. Іван Оривський мовчить, а я цитую. І ось так ставлю його, ну я ставлю його завдяки Олі Стельмашевської словам на цей п'єдестал. В першу чергу я хочу, щоб ви сходили на Конотопську відьму, ви, як і я, пролітаєте. Квитків немає. Скільки не намагаєтеся, будемо чекати, можливо, там в 24-му році щось нам випаде. Але на Калігулу теж квитків майже немає. Ну але принаймні можна спробувати. І будемо чекати хазяїна, і на нього теж не буде квитків. Дякуємо, ну, Іване, що є якісь щасливчики в цьому житті, які потрапляють на ваші вистави. Ні, є лайфхаки, як можна взяти квитки, я потім вам розкажу. Серйозно? Да. Тому що я навіть... Ще будуть додаткові вистави, ще будуть, бо це правда, ну, тобто за годину скуповують повністю зал, і тому будуть ставити ще додаткові вистави, бо це...
це приємно, що зараз є потреба в театрі, бо ніхто не знав, чи взагалі театр буде потрібен. Під час повномасштабного ніхто не розуміє. Я навіть про ці ваші побоювання не питаю, тому що знаю, що у всіх творчих людей якраз... Оцей момент 24 лютого і там два місяці, оцей момент я не думав про театр. Оце єдине, напевно, за ці 8 років, ці місяці, я взагалі там... Мене... Ну, театр просто зник з моїх думок, бо я роки, який театр? Ну, тобто, що... Але дякуючи ЗСУ, нашим воїнам, це можливо і... Ну, тут дякую, це замало сказати, але що театр живе, кіно живе, спорт живе, культура живе. Тобто це дуже важливо, це дуже потрібно нам, людям і Україні, я думаю. Бо без культури країна, ну, я вважаю, що це неповноцінна країна. Абсолютно, абсолютно. Дякую вам за те, що ви робите. Дякую, дякую. Кожен має робити свою роботу, як не крути. Тому і дякую, це інколи достатньо. Зважаючи на те, що інколи військові кажуть, знаєте, що люди опускають очі в їх присутності, тому що соромно, що люди там не воюють. Дякую якраз, це найперше, найпростіше, що ми можемо говорити. Я коли бачу військового на вулиці, я підходжу і кажу дякую. Да, ми їздимо, у нас команда, у нас є концертна програма, яка їздить по частинам. Зараз ми це зробили, як це пісні акторів про війну, які ви написали під час війни. Ось там є хіти якісь відомі, там Гуцулка Ксенія, наприклад, але основа програми з цих, і вони грають на сцені Франка, але вони свою програму об'їздили дуже багато частин, дуже багато госпіталів і досі їздять. Це теж важливо, бо музика, бо виставу не повезеш, бо це складно, а музичну програму – це дуже важливо, і це важливо, що наш театр це робить, і ну, та франківці взагалі вперше почали це робити. Так, це... По суті, перші почали робити такі мобільні виїзди. Це важливо, ну, це треба робити. Це треба і дуже, дуже тішить, і коли військові приходять на виставу, це завжди приємно, і таке відбувається достатньо часто, і це круто, що їх цікавить театр, і що вони приходять до нас. Тому продовжуйте працювати. Тому, так. Дякую вам.